Что там читать? И нам прочитай. У Марии настал час привезти на свет детей. До Бетлехема на приказ цесаря пришло вело людей. Мария и Йозеф не нашли в жаден дом и послях, а так се разходили отпочинути, а переспати в яскрни, де пастушкове водили мивци и перебували в нечасти. В тото холодни нич яскрни ся стал великий зазнак. Народил ся спасител цілого світа Ісус Христос. Мария маленького Ісуска в пеленах побила, в яслях полотила. Пастушкове зганяли мивци в долину, и в тих хвили сяю на небе сявил Божий ангел, котрий им повитал. Не бійтесь, пастушкове, несу вам велику новину. Днес во Віфлеемі ся народил Спаситель світа. Ходьте до міста Бетлехема, а там яскині на соломі найдете лежати малого Ісуса.
щастя і радості в кругу своєї родини. Христос рождається! Великий день, велика новина, вас вітає Ісус, маленька дитина. Хоче вам Боже Слово повісти, здрав'я, щастя і радість принести. Небі перша звізда вийшла, за столом у хижі родина ся зійшла. До святої вечері к столу сідають, молитву при свічках Ісуса вітають. 12 стряв суд не знай смачніше, дарунку про діти даку зійші ліпше. Шитки на них терпезливо чекають, колядниці на двері хлопкають, а з півом новородженого величають. Ісуса в шитках Христа вітайте, колядки з ласкою йому співайте. Радість і ласка наповнять ваш дом, най покой і щастя прибувають в ньому. Най ангел з неба вас охороняє і щедру ласку посилає. Христос рождається!